Домашні смаколики, молода картопля, хліб, солодощі та вода. Волонтери з Красилівщини готуються до чергової поїздки на схід. Кидаєш клич у Фейсбуці красилівчанам, рідні Красилівщині, приємно те, що реагують. І ми стараємося, навіть були такі місяці, що ми два рази в місяць їхали, ми мали з чим їхати. І ось той клич кинули, і обов'язково люди долучаються. І це фінансова підтримка, це продукти харчування, те, що саме не вистачає бійцю там. Так, там буде стара картопля, їм же хочеться поласувати молодою картопелькою, і капуста, огірок, помідора. Ну, якесь м'ясо, якась кобаска, все, що ми можемо, все, що люди дають. Передачу для бійців зібрали за кілька днів, розповідає волонтерка Ольга. Каже, вперше поїхала на схід в 15-му році. З того часу буває там чи не щомісяця. Не вперше ми відправляємо цю машину, збираємо посильну допомогу. Тобто люди складаються, приносять, в кого є яка можливість. І відправляємо машину регулярно. Стараємося якомога більше внести свій вклад, допомогу нашим бійцям. Найбільше цінується домашні закрутки, домашній хліб, домашня продукція. Те, за чим наші бійці сумують і там на передовій того, чого не вистачає. А ось цього хліба, кажуть волонтери, українські захисники чекають чи не найбільше. Та додають, головне для хлопців – знати, що про них пам'ятають. І приємно те, що ви приїхали, ви про нас пам'ятаєте. Саме тут, в тилу, вірять і знають, що вони роблять там добру справу. Вони то, що велику справу роблять для нас. Все-таки мир і спокій на нашій території завдяки тим хлопцям. І досить багато людей це розуміє, ну не всі ще розуміють. Знаєте, тому, напевно, кидаєш у Фейсбук якісь повідомлення, якісь от фото, де ми перебуваємо, де ми знаходимося, щоб люди розуміли і бачили ту потребу. Тому що зустрічаєшся там з тими дітьми, а переважно там діти, а для нас, волонтери, це взагалі дійсно діти, тому що починаючи від 19 років, вони не роблять замовлення. Вони раді всьому, що ми привеземо. Цього разу мають для військових і імені передачі, розповідає волонтерка Валентина. Тож з гостинцями заїдуть щонайменше до 15 підрозділів. Ми вже їдемо, беручи Мангуш, це 8-й батальйон Рата добровольчої армії, Широкіна, і так і більше далі наверх, Волноваха, Старогнатівка, Мар'їнка біля Мар'їнки, і далі на Авдіївку, Попасна, Щастя. Лисичанськ, ну, Лисичанськ, Щастя. Оце так, орієнтовно, ну, мінімум це 15 підрозділів, ми мусимо заїхати. В першу чергу, звісно, там, де стоять наші діти. Далі, от сьогодні доводилось забирати також із Старокостянтинова багато іменних передач, тому що діти 2 неділі тільки зайшли туди. І мами почули, що ми їдемо цей маршрут, вони телефонують, ми не можемо не заїхати, ми не можемо там не бути. Попереду у волонтерів довга дорога, та пані Валентина запевняє, про втому забуваєш, коли бачиш щасливі посмішки на обличчях бійців. Кожен раз хочемо не то, що закликати, а от звертаємося до всіх. Ми не маємо права втомлюватись, тому що хлопці там в окопах не втомлюються. І вони телефонують, нічого не просять, направду, нічого не просять. Оскільки ми їдемо, проходячи від Мангуша до Щастя, вони кажуть, нам не треба нічого, важливо, щоб ви приїхали. Важливо, щоб ви привезли це повітря з рідної Хмельниччини, Красилівщини і все. Ми розуміємо тоді нашу місію, ми розуміємо, заради кого і заради чого ми ось тут стоїмо.